Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Марія Савицька. І спочатку короткий анонс. На Миколаївщині триває прийом протоколів. По багатомандатним округам оброблено трохи більше 98%. Станом на 16 годину Центральна виборча комісія опрацювала майже 98,05% протоколів з виборчих дільниць багатомандатних округів Миколаївської області. Так, на всіх 6 округах лідирує партія «Слуга народу» – 207390 виборців, це понад 52% від загальної кількості, проголосували за партію «Слуга народу». 75379 чоловік віддали голоси за опозиційну платформу «За життя», це майже 19%. На третьому місці партія «Європейська солідарність», яка отримала понад 19880 голосів, що складає 5%. Далі йдуть 18648 голосів, відданих за партію «Батьківщина», та 12938 за радикальну партію Олега Ляшка. З одномандатних виборчих округів оброблено, за даними ЦВК, 96,58 протоколів. На всіх 6 округах лідирують кандидати від партії «Слуга народу». На 127-го – Олександр Пасічний, 128-го – Олександр Гайдун, 129-му – Ігор Копитін, 130-му – Ігор Негулевський, 131-му – Артем Чорноморов та 132-му – Максим Дирдін. І сьогодні Центральна виборча комісія розпочала приймати оригінали протоколів про підсумки голосування на позачергових виборах народних депутатів України. Зокрема, ЦВК опрацьовано 95% електронних протоколів. На якій стадії опрацювання протоколів окружними виборчими комісіями на Миколаївщині, дізнавались наші кореспонденти. На 127-й окружній комісії без зауважень прийняли 82 протоколи зі 124. Три протоколи від ДВК члени комісії не прийняли. Коли ми приймемо всі комісії, які пішли на уточнення протоколів, то ми там будемо робити повторний підрахунок голосів і вводити своїм протоколом. Тому що там не механічні помилки, там просто геть неможливо перерахувати без розпакування документації. В чому проблема? Переплутані бюлетені, котрі не підлягають врахуванню зіпсованими, не в ті графи заповнені. Не відповідає кількість бюлетенів, котрі вони розписали по скринькам, кількості голосів за кандидатів тощо. Підрахунок робитимуть також на ДВК номер 480-730, що вчора пішла на уточнення. В зв'язку з цим відправка протоколів до Києва затримується. За оптимістичними прогнозами, ми хочемо в четвер рано вранці виїхати на ЦВК. Але тут, як ви вже розумієте, не все залежить від нас. Дмитро Войченко, голова ОВК номер 128, каже, станом на 23 липня відсутні відомості по 5 ДВК, дві з яких йдуть на уточнення, три – на перерахунок. Це буде повністю перерахунок по всім бюлетеням на одномандатному, по одномандатному округу, тобто мажоритарщики, які балотувалися. У зв'язку з неточними даними в протоколі, не б'ються дані, система ЄС-вибори не пропускає. Йдеться про ДВК номер 480-811, 480-831 та 480-858. План графік роботи в нас, ми приймаємо дві комісії на переуточнення і у кінці нашого засідання ми робимо на трьох комісій перерахунок. Відправляємо дані і після цього їдемо в Київ. Єдина комісія в Миколаєві, на якій ДВК не має перерахунків, 129-та, що в центральному районі. На момент першої години 23 липня у нас було відправлено на уточнення порядка 11 комісій, а уточнення полягали в неправильному складанні протоколів. Щодо виборчої документації зауважень немає. Наразі зараз прийнято і опечатано всі комісії з виборчою документацією, тому зараз йде процес уточнення протоколів, такий чисто технічний. У нас не було ані провокації, ані будь-яких проблем ні з боку комісії, ні з боку членів комісії, ні з боку кандидатів, їх уповноважених осіб. Тобто у нас дуже тихо все пройшло, сонно, тихо, по-робочому. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини UA Миколаїв. Два місяці жителька Миколаєва Людмила Лук'янченко звертається до ЖЕКу з проханням допомогти з ремонтом даху. Жінці відмовляють. Чому? Розбиралися Валентина Гурова та Юлія Кускова. Це зверху дірка.
Це згори вид, де ось він коник упав. Оце така велика відстань, ось це все відкрито. Людмила Лук'янченко говорить, за 60 років, які вона мешкає в цьому будинку, ЖЕК не виконував ніяких ремонтів. Коли поривом вітру відірвало коник на даху, прийшли представники ЖЕКу. Начальниця ЖЕКу Тетяна Іванівна все обіцяла, ось дадуть покрівельників, прийдуть покрівельники, закріплять вам. Дзвонила щодня і неодноразово, весь ЖЕК знає. Всі знають, секретар, старший майстер, ну і начальнику постійно телефонувала. Прийшлемо, все обіцяли. Майстер не прийшов. Натомість на заяву до департаменту житлово-комунального господарства відповіли. За будинком існує заборгованість, говорить Людмила Лук'янченко. У самої жінки заборгованості немає. Прикріпіть нікому. Закріпити коник немає кому. Ось же два місяці б'юсь, і куди лише я не звертаюсь, ні. Одна відписка йде. Департамент пише, що ані поточного, ні, будь-якого ремонту нам не мають робити. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Репін говорить, ремонт приватизованих будинків має виконувати власник. На жаль, мешканці цього будинку на сьогодні в тариф по утриманню цього будинку не входить ані копійки на поточний ремонт. Найсумніше те, що при нарахуванні на цей будинок Московська 33 1200 гривень на місяць існує заборгованість 8 тисяч гривень. Це говорить про те, що півроку мешканці цього двору, я не виділяю квартиру, не знаю, хто скільки сплатив, живуть вже півроку в мінусі. Тому мешканці двору не мають права висловлювати претензії організації, яка утримує ці квартири. Юристка Ольга Савицька каже, якщо ремонт не входить до тарифу, власник робить його за свої гроші. Навіть в тому разі, якщо обслуговує будинок якась управляюча компанія або ЖЕК, все одно тарифи формуються на підставі постанови Кабінету міністрів України номер 869 від 1 червня 2011 року з наступними змінами та доповненнями. І якщо в тариф не входить поточний ремонт даху, то власники житла повинні проводити цей ремонт за власні кошти. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Докладніше про ці та інші події о 19:00 на телеканалі ЮА Миколаїв. Я прощаюся з вами. На все добре.